Хочеш виграти автомобіль або ж заплатити штраф від 200 до 5 тисяч злотих в Польщі, якщо не зголосишся, що ти проживаєш в Польщі. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам коротко відповім на питання про перепис населення в Польщі. Адже мережею інтернет шириться дуже багато таких вірусних відео про те, що або ж вас посадять в тюрму, або ж ви заплатите штраф 5 тисяч злотих. Чи це так? Ні, друзі, це не так, адже це стосується лише тих осіб, які проживали в Польщі або ж перебували на території Польщі станом на 31 березня 2021 року. І перепис населення триває від 1 квітня до 30 вересня. Тобто у вас є дуже великий проміжок часу, щоб заповнити цю анкету, звичайно, на яку я залишу посилання під цим відео, і ви можете перейти і переглянути. Якщо не помиляюся, то там можна заповнити цю анкету на декількох мовах. І я впевнений, друзі, що не всі зголосяться, навіть і поляки. Не те що іноземці, і саме українці, про яких буде йти мова у нашому сьогоднішньому відео. Тому не потрібно переживати. І тим більше, що вас точно в тюрму не посадять. І навіть якщо ви заплатите 200 злотих, це не вплине аж так на ваш фінансовий стан. Тому, друзі, закликаю вас поширювати це відео та підтримувати його лайком, щоб більше людей дізналися правдивою інформацією, а не дезінформацією від невідомо від кого. Тому, друзі, наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.